На жаль, сьогодні в української держави надто багато, скажімо так, суттєвих пріоритетів, пов'язаних з війною. Це, зокрема, безпосередньо закупівля озброєнь, це, зокрема, формування війська, там, Нацгвардії, проєкт «Стіна», тому що нам потрібен кордон з Росією, і він мусить бути зрозумілим. Це антикорупційне бюро, це всередині, війна всередині країни з корупцією за реформи. І на цьому фоні інформаційна війна, на жаль, вона випадає з пріоритетів на рівні фінансування. Це є велика проблема, тому що якраз інформація і ідеологія є базою для розвитку держави. Україні треба зрозуміти, на чому вона стоїть, в якому місці вона зараз знаходиться свого розвитку і куди вона буде рухатися. Тобто нам потрібна своя державна ідеологія. І нам потрібні далі інструменти, швидше за все, на аутсорсингу для держави, як поширювати українську ідеологію в Україні і в світі. І це треба зробити, і треба усвідомити, що це один із базових пріоритетів для розвитку далі української України, європейської України. На ждущі балі дивляться менше, але порівняння з американськими телекомпаніями, і це дуже мало. Територію в Росії кроки робляться. Варто навіть не стільки порівнювати вплив Russia Today, Deutsche Welle, там і американський телеканал, спосіб донесення і донесення до України. Ну, з основними пабліками про українськими Харків. Проблема не в неформатному українському продукті українських телеканалів. Точно ні. Знаєте в чому? В тому, що штаб-квартири, штаб-офіси провідних західних телеканалів і ЗМІ розташовуються в Москві. Що це означає? Це означає, що журналісти західні сидять там, знають російську, комунікують з російськими журналістами, дивляться російське телебачення. І повірте, воно достатньо потужне для того, щоб формувати досить таке специфічне бачення. Вони приїжджають сюди в Україну, отримують там якусь картинку, якийсь коментар, але в принципі позиції в них вже сформовані. Це з приводу першої позиції. Треба цю ситуацію розуміти і треба більше посилювати комунікацію із західними журналістами. І це має бути завдання і для українських посадовців, і в тому числі і для українських експертів, і для українських журналістів, тому що з ними треба комунікувати.